Тому ми вважаємо, що сьогодні треба розглядати ці подання. Ми підтримаємо всі подання, крім подання на мого колегу Андрія Лозового і мого колегу Євгена Дейдея. Ці дві справи сфальсифіковані. Луценко спеціально разом із Порошенком намагається дискредитувати парламент, врятувати своїх хабарників Розенблатів і тому прив'язує туди вигадані справи Дейдея і Лозового. Завдання президента Порошенка – дискредитувати парламент руками ручного генерального прокурора, який круте своє політичне кіно, замість того, щоб захищати закон, замість того, щоб відстоювати інтереси громадян. І хто з українців може сподіватися на підтримку органів прокуратури, органів судів, коли вони використовуються як знаряддя політичної боротьби для розправи? Порошенко хоче слабкий, залежний парламент, який буде виконувати його волю і голосувати за ті антинародні закони, які є. Тому вони, маючи, наприклад, реальну справу хабарника Розенблата, вони прив'язують, фальсифікують справи проти Лозового, проти Дейдея. Тому ми голосуємо за всі чотири подання, крім Дейдея і Лозового, де справи сфальсифіковані і там немає жодних підстав. Але, якщо говорити загалом, ми за скасування депутатської недоторканності. Зміни до Конституції є про скасування депутатської недоторканності. Ми наполягаємо на тому, щоб вони були розглянуті прямо сьогодні. Разом із моїм законом про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради і разом і депутати, і судді, і президент мають бути скасована недоторканність. Крім того, запроваджено процедуру імпічмента і тимчасові слідчі комісії для того, щоб парламент мав реальні інструменти парламентського контролю. І давайте закриємо цю сесію на такій мажорній ноті: скасування повної депутатської недоторканності, скасування суддівської недоторканності, скасування президентської недоторканності і запровадження імпічменту президента і тимчасові слідчі комісії. А вони, я маю на увазі Порошенко, разом своїм посіпакою Луценком, вони грають кіно перед людьми. Пограбували людей, немає чого сказати, то вони грають нову серію марлізонського балета про скасування депутатської недоторканності. Луценко останні 5 виборів іде на цих лозунгах і хоче, щоб його онуки і правнуки ходили на тих же лозунгах. Народу треба не дрібні зрелища, які вони пропонують, а народу треба робота, зарплата, упевненість в завтрашньому дні. Те, що робить влада, вона грабує людей, а щоб відволікти увагу від пограбунку людей, вони хочуть зробити залежний парламент і заставляють депутатів під страхом переслідувань, щоб вони голосували за антинародні земельна, пенсійна і так звана медична реформа. Ні. Тому я категорично заперечую проти цього і я не дам знищити Порошенко український парламент. Тому що знищення парламентаризму приведе до диктатури Порошенка. Порошенко хоче, використовуючи правоохоронні органи як знаряддя політичної боротьби, Порошенко хоче встановити диктатуру в Україні. Порошенко хоче обратися на другий термін, знову обманувши українців. Я не дам йому цього зробити. Я не дам знищити парламент, я не дам встановити диктатуру. На жаль, сильних людей в цьому парламенті дуже мало, вони слабакі. Але хай Порошенко знає, що в цьому парламенті є я. І поки тут я є, я не дам знищити парламент, не дам знищити країну, не дам йому обманути українців, щоб знову на обмані прийти до влади. Пане Олеже, тобто ви вважаєте, що сесію потрібно закрити вчасно, у п'ятницю? Треба працювати по закону. По закону. Не знаєш, як діяти, підніми Конституцію, підніми закон, читай, як отче наш, і виконуй норми закону. Президент Порошенко порушує Конституцію, порушує закони. Стаття 106 Конституції встановлює чіткий перелік повноважень президента України. Президент топчеться по Конституції, он вам приклад Рахункова палата, он вам приклад ЦВК, он вам приклад Державне бюро розслідувань, он вам проекти, які він протягує, в тому числі, коли свого коня Луценка призначає генпрокурором, і маса інших порушень закону. І сьогодні, щоб за це не відповідати, вони знову гвалтують парламент, гвалтують Конституцію, гвалтують закон і гвалтують українців. Грабують, гвалтують і обманюють. То парламент не збереться влітку більше. І на обмані знову хочуть прийти до влади. Я, як ті спартанці, 300 спартанців, які стояли проти 100-тисячного війська Дарія. Вони можуть брехати, вони можуть нас лякати, вони можуть навіть їх намагатися по тюрмах посадити, але вони не заберуть нас головного – честі і відповідальності. Відповідальності перед українцями. Дякую. Почули ми Олега Ляшка. Зараз народні депутати збираються у сесійній залі.